Бродуючи, він на перехресті вулиць Куйбишева і Житомирської, трапилася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля ВАЗ-2199 виїхав на головну дорогу, де не пропустив автомобіль ВАЗ-2106, який рухався по головній дорозі. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди 4 особи отримали тілесні ушкодження. Із них дитина 3 рочки. Дані люди були доставлені в лікарню міста Бердичева з різними ступенями тілесних ушкоджень. Їх врачі оглянули і всіх було відпущено на амбулаторне лікування по місцю проживання. Госпіталізації ніхто не потребує. Співробітники слідчого відділу поліції провели обстеження місця ДТП. За попередніми висновками, у пригоді винен водій вазівської дев'ятки, адже він не надав перевагу у русі автомобілю УАЗ-2106, який рухався по головній дорозі. Експертиза на алкоголь показала, обидва водії тверезі. Наразі, говорить старший інспектор поліції міста Бердичева, потрібно провести ряд експертиз для з'ясування усіх обставин ДТП. Дмитро Погорєлов, Юлія Синельникова, Віталій Яремчук, телеканал СК1.